все сначала. Інколи насправді корисно почати все спочатку і подивитися на все збоку. Згадуючи події минулого року, колись, через деякий час, люди часто будуть згадувати бізнесменів. Як ми собі раніше уявляли бізнесмена? Пузатий дядько, з пузатим гаманцем, в дуже дорогій красивій машині з худою високою блондинкою. Але часи змінюються. Зараз образ звичайного українського бізнесмена – це бородатий мужчина в камуфляжі з обвітреним обличчям і на ВТРі. Перші на барикадах, перші серед добровольців, бізнесмени України цього року показали, що живуть не заради власного збагачення, а заради розбудови країни. У номінації «Бізнесмен року» представлені Максим Барбаш, генеральний директор компанії «Геос», Віталій Баско, генеральний директор Київського картонно-паперового комбінату, Максим Микитась, президент корпорації «Укрбуд». Для оголошення переможця та вручення нагороди на сцену запрошуються перший заступник голови Київської обласної державної адміністрації Лев Парцхаладзе та президент холдингової компанії «Петрус» Людмила Русаліна. Знаєте, в бізнесі є вираження «фінанси люблять тишину, а бізнес любить стабільність». І вижити в условиях жорстких перемін, коли на вулиці прошла революція, кризис, війна. Це не просто успіх, це упорство, труд і професіоналізм. Мені дуже хочеться низько вклонитися тим людям, які, незважаючи на кризу, на тяжкий економічний стан, продовжували інвестувати у розвиток нашої країни, продовжували створювати нові робочі місця, продовжували працювати. І, безумовно, усі наші номінанти, вони гідні і нашої великої поваги, і ваших оплесків. Але перемагає сильніший. І це Максим Микитась, президент корпорації «Укрбуд». Ваші оплески! Пані та панове, переможець номінації «Бізнесмен року» Максим Микитась, президент корпорації «Укрбуд». Щиро дякую за такі добрі слова. По-перше, я хотів би подякувати хлопцям, які сидять тут на першому ряду, за ту хоробрість, ту силу волі, яку воно проявляє для захисту наших рубежів та збереження їх цілісності. По-друге, я хотів би подякувати, звичайно, багатотисячному колективу корпорації «Укрбуд». Саме завдяки ним я стою зараз на цій сцені. Я вважаю, ця винагорода – це саме визнання їх успіхів. І наприкінець я хотів би сказати, що ті сотні тисяч квадратних метрів, що будує корпорація «Укрбуд», є запорукою того, що ми віримо в справжнє щасливе майбутнє нашої країни. Тому кожній сім'ї я хотів би побажати мира, злагоди, добра, благополуччя. Ще раз дякую. І ми, в свою чергу, ще раз вас вітаємо. Максим Микитась, президент корпорації «Укрбуд», людина року.